Пироги ми печемо і, власне, всю випічку самі. Це ось, наприклад, новий пиріг – курка, томати, сир. Ось ця кав'ярня спеціалізується на домашній випіці та каві. Її відкрили півроку тому переселенці, які переїхали до нашого міста, тікаючи від війни. З відімкненням електроенергії закладу доводиться переходити на скромніше меню. Ну, ми робимо вдома кріп, кип'яток. У нас є два термоси великих і можемо робити хоча б чаї. І також продаємо те, що встигли там спекти зранку. Пироги, там сінабони. Ну, це якщо було світло зранку. Якщо його нема, то максимум, поки що ми можемо зробити, це трубочки, знаєте, та оці на газу робимо вдома горішки. Забезпечити безперебійну роботу та купити генератор у бізнесменів поки немає можливості. У ресторанному бізнесі вони початківці. Ми хотіли би придбати, але це дуже-дуже дорого, особливо зараз. Там щось на 15 кВт – це 150 тисяч. Ну, тобто, це треба знайти, десь ще ці гроші. Мабуть, мережі, які мають гроші, ясно, що можуть собі це дозволити, ми – ні. А цей ресторан сьогодні придбав генератор. Його потужності вистачить і для роботи кухні, і для обігріву приміщення за відсутності електропостачання. Щоправда, без світла заклад теж працював при свічках і зі спрощеним меню. Ми запалюємо в першу чергу свічки і працюємо при такій романтичній атмосфері. Тоді, звісно, в нас не працює кухня, бо ми не можемо видавати страви, ми не можемо видавати каву і, в принципі, будь-які гарячі напої і страви. Але в нас є десерти, і ми працюємо за рахунок них. Продаємо собою або людям за столиком, також готуємо холодні напої. Якщо світла немає більше ніж 2 години, то ми списуємо повністю всі десерти. Певні наші заклади мають підключені вже генератори. Це є, зокрема, наші реберні, які постійно мають безперебійне живлення. Відповідно, можна прийти, погрітися, поїсти щось і підзарядити якісь собі девайси. Інші наші заклади в центрі, теж ми працюємо над тим, аби забезпечити електрогенераторами. Якщо зараз маємо відключення, то заклади працюють просто в форматі спрощеного меню. У міській раді вирішили допомогти ресторанному бізнесу з придбанням генераторів. Заклади харчування, а також продуктові магазини можуть отримати компенсацію 50% вартості електрогенератора, але не більше 80 тисяч гривень. Ми, в свою чергу, просимо, якщо це заклад ресторанного господарства, щоб мешканці могли попросити гарячої води, відповідно, відвідувачі, щоб могли скористатись зарядками для своїх гаджетів і, відповідно, повечеряти чи просто посидіти, погрітися в їхньому закладі. Документи на отримання компенсації можна подавати в міські ЦНАПи уже від завтра. Відшкодування можуть отримати заклади харчування, міні-пекарні та продуктові магазини, які придбали генератори після 24 лютого. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.